Про організацію освітнього процесу у віддалених селах багато розмов, але ми вирішили перевірити, як в реальності. Перше село, у яке навідуємося – Трач. Від Матеївців до ліцею у цьому гірському селі понад 20 кілометрів. Навчальний заклад невеликий, понад 220 школярів і майже 4 десятки вчителів і працівників. Керівниця каже, що тут завжди були проблеми із опаленням. Краще нам перейти на опалення дровами. До цього часу в нас газове опалення, але дуже багато воно забирає коштів в цілій сільській громаді. Тому будуть пробувати і намагатися так, щоб і зекономити, і нам було набагато тепліше. А от керівники громади зазначили, що вже знайшли вихід із ситуації. Завдяки Ваганова Павла Володимировича було закуплено котел для Трацького ліцею. І так само зараз десь до місяця часу планується його встановлення. Я думаю, що це завдяки цьому ми зекономимо кошти в місцевому бюджеті. А ще тут нещодавно закупили посуд для харчоблоку і планують оновити там і саме обладнання. Пріоритетом нашої зараз роботи є якраз Трацький ліцей. Наразі вже там проведені роботи по заміні каналізаційних стоків. Оголошений тендер на закупівлю теж обладнання для харчоблоку більше 80 тисяч гривень. До Кропивища трохи менше 20 кілометрів. Тут діє філіал Пилипівської гімназії, початкова школа та дошкільна установа. Тут теж вже взялися за роботу. В цьому році влітку ми перекрили нашу школу. Також ми робимо внутрішній ремонт для того, щоб вже десь у місяці листопаді ще одну групу дошкільну діточок привели. А керівництво освіти громади каже, що збільшують кількість груп у дитсадку не випадково. Тут є найбільша черга дітей у садочок, тому це нам вирішить проблему одну і закриє іншу. Наразі тут перекрито, капітально відремонтовано покриття, дахове покриття приміщення. Тепер у громаді працюють над тим, щоб і у цих навчальних закладах з'явився шкільний автобус, адже відстані між населеними пунктами доволі великі. Із сіл Матеєвецької громади Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «Раї».